Саме не просто з ваших оплесків, з вашої високої оцінки давали ви мені ось ту об'єктивну свою критичну зауваженість. І я після летів далекими світами від вашого імені. Я був часткою вас. І де би я не був, чи в Хельсінкі, чи в Будапешті, я не буду перераховувати багато. І там не українська була публіка. Стоячи вітали нашу пісню, тому що наша пісня має ту силу, яка зрозуміла без перекладу. І тому сьогодні, хай як завжди, звучить наша пісня гідно над планетою Земля. Сьогодні за українським вікном біда. Не будемо іменувати і визначати, але знаєте, сила нашого духу і саме через пісню. Ви знаєте, що ми на планеті Земля маємо найбільше народних пісень. Ось в чому наша сила. І Бог обдарував нас такою потужною силою. І колись, коли на гастролях був в Європі, коли була розтерзана Європа, Америка, Канада війнами, з невірям людей 20-ті роки минулого століття, і хор Кошиця поїхав і зцілював людські душі, тому що саме й Бог покликав український хор і українські пісні зцілювати. Сказали, ми подібного не знаємо на планеті Земля. Ось що є наша пісня. Тому хочу сказати, хай завжди наша пісня завжди об'єднує всіх людей, незалежно від національності. В нашій пісні є ось та висота. І ми її завжди будемо стверджувати, в тому є наша необхідність. І хай сьогодні, як завжди, звучать наші пісні. Пісні з українського джерела. Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руку знайшла і мене щарувала. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Дякую. Дякую. Ось бачите, в чому сила наша. Ми зазвучали своєю суттю, правдивою українською. Ось вам європейська публіка. Я вважаю, що співаки Європи мають за честь співати в Луцьку, на Волині, тому що тут така публіка. Браво! Я хочу вам іще раз сказати, народе мій, ти ж не просто великий, ти океан безмежний, і я щасливий, що з твого колоска рожденний. Сонце ласкаве, промінь свій посилає, і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Сість Запорізька духомовно сіє, і козацькі чайки в Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа вине голос тремтіти. Все то є Україна, наша пісня жива. Жани вітають за пашним курваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанок і янок кращих і не знайдеш. Синьокі красуні, молоді оленянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, мію честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лилики молодих козачат. Бо козацькому роду є моя Україна, що у світі єдина. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей.
слава, слава Україні! Єднаймося, шануймося, ми сильні, допоки батьківську святиню бережем, міць українську, вольницю єдину, що здобули в віках вогнем мечем. Ми нація, бо вічні в поколіннях, у вимірах на всі віки часи. Єднаймося, шануймося, ми сильні, бо є в нас Україна на землі. Квіти учасникам концерту від голови обласної державної адміністрації Володимира Гунчика, голови обласної ради Валентина Вітра та Луцького міського голови Миколи Романюка.